Адміністраторка святкової студії Таміла Тупило каже, Хеллоуін цього року має фурор. Готуються до нього заздалегідь, деякі починають ще влітку. Одні прагнуть втілити авторські хорор-образи, інші віддають перевагу образам традиційним. В основному у людей таке достатньо стандартне розуміння Хеллоуіна, що це повинні бути якісь страшні костюми, що це повинен бути якийсь хорор, там, ведьми, зомбі, дракули, якісь вампіри, тобто что-то такое стандартное. Но мы рады, что приходят люди и с другими образами, привлекают какие-то свои видения стандартных персонажей, и мы с удовольствием под это подстраиваемся. Для довершення – спеціальний грим. Візажистка Юлія говорить, зазвичай обирають образи з відомих фільмів жахів, копіюють і мультяшних героїв. Щоправда, ця мертва наречена дещо стилізована. Матеріали гіпоаллергенні, кров зроблена на основі кукурузного крахмала, тобто її і кушати можна, нічого не буде. Перевтілитися до Хеллоуіну вирішила наша колега Яна Степаненко. Поділилася, як воно бути в образі наречений сподойбіччя. Образ мені сподобався, я бачила, як він постійно-постійно перевтілюється з нічого ось в таке. Трошки потягує, трошки незручно, але загалом можна ходити, але не весь день. Хеллоуін вже незабаром, в останню ніч жовтня. Він прийшов із-за кордону та поступово приживається в Україні. Дніпряни ставляться до свята неоднозначно. Це свято прийшло до нас з-за кордону, тому я думаю, що в інтерпретації нашого свята краще, як свято гарбуза з веселими костюмованими якимись сценками, але не обов'язково це якісь миші, якісь черепа. Я буду полувампіром, полувідьмою. Ось. І готуюсь з молодшим братом. Йому 4 роки, він теж буде вампіром. І фотосесія теж у нас буде. Ні, ми особо не празднуємо цей праздник. Іноді максимум вдома там ставимо тикви, свічі і все, так нікуди не ходимо. Якщо ви все ж таки прихильник Хеллоуіну, у вас залишилося не так багато часу на підготовку. Кристина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».